Якщо ти хочеш дізнатися, як повністю закрити, ліквідувати, припинити фізичну особу підприємця без проблем, дивись це відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. В цьому відео я розповідаю про те, як повністю закрити фізичну особу підприємця та не залишитись в боргах. Почати закриття фізичної особи підприємця варто з того, щоб продумати стратегію закриття. При продумуванні стратегії закриття фізичної особи підприємця потрібно звернути увагу на те, що податкова може перевіряти тільки ті операції, які були не більше ніж 3 роки тому. Тобто, якщо в тебе була якась дивна операція 3,5 роки тому, податкова вже не має права перевіряти цю операцію, оскільки строк позовної давності для податкової 3 роки. Пам'ятай, що призупинити діяльність ФОПа станом на зараз не можна. Можна його або повністю закрити, або він буде відкритий і на нього будуть нараховуватися податки. Зверни увагу, якщо сьогодні кінець місяця, то за цей ФОП нараховується ЄСВ. І тобі потрібно закрити ФОПа краще до кінця цього місяця, ніж чекати на наступний місяць і сплатити знову нове ЄСВ. Найперше, що потрібно зробити, це призупинити податки, які нараховуються на ФОПа. Щоб це зробити, потрібно закрити ФОПа в єдиному державному реєстрі. Для цього потрібно звернутися в ЦНАП з реєстраційною формою номер 12. Вже за 24 години після того, як ти звернувся з реєстраційною формою номер 12, в єдиному державному реєстрі твого ФОПа буде припинено. Проте старі податки та ЄСВ, якщо в тебе є за них борги, нікуди не пропадуть, оскільки фізична особа-підприємець за свої зобов'язання відповідає всім своїм майном навіть після припинення. Отже, після того, коли відомості в єдиному державному реєстрі з'явилися про те, що твого ФОПа припинено, тобі потрібно розрахуватися зі своїми зобов'язаннями податковими, а також подати ліквідаційні звіти. Це потрібно здійснити на протязі 10 днів з моменту припинення в єдиному державному реєстрі. Ліквідаційний звіт, в принципі, можна подати і за допомогою електронного кабінету. Проте я рекомендую це робити наручно і в 2 екземплярах, для того, щоб мати відмітку податкової про те, що твій ліквідаційний звіт прийнято. Далі доцільно повідомити твоїх контрагентів, до прикладу, закрити банківські рахунки, повідомити постачальникам про те, що твою діяльність припинено, та інших осіб, з якими ти контактував, як ФОП. Після того, коли ти закрив свого ФОПа в єдиному державному реєстрі через СНАП за формою 12 та подав ліквідаційний звіт, можна вважати, що твій ФОП закритий, проте є декілька нюансів. По-перше, якщо в тебе залишились якісь податкові зобов'язання і ти їх сплатив не повністю, податкова може пред'явити до тебе якусь вимогу на протязі 3 років. Якщо ж ти не сплатив єдиний соціальний внесок ЄСВ, то пенсійний фонд може звертатися незалежно від строку давності, навіть за 5 років чи за 7. Інколи рекомендують подати заяву на проведення добровільної перевірки. Вважається, що якщо ти подав заяву на проведення добровільної перевірки, податкова швидше перевірить твого ФОПа, і в майбутньому вона вже не зможе пред'явити ніяких податкових зобов'язань. Це не зовсім правда, оскільки проведення податкової перевірки не звільняє тебе від того, що податкова може пред'явити нові податкові зобов'язання. Насправді, проблема є в тому, що є багато сплячих ФОПів, які не знають, що з 2017 року ЄСВ нараховується для всіх, незалежно від того, чи здійснюєш ти діяльність, чи не здійснюєш, і його потрібно платити. Чимало людей мають великі борги через це. Часто запитують, чи обов'язкове проведення перевірки після закриття фізичної особи-підприємця. Згідно податкового кодексу, припинення фізичної особи-підприємця є підставою для того, щоб податкова винесла рішення про проведення твоєї перевірки. Проте потрібно пам'ятати, що це право податкової провести перевірку, а не обов'язок. Реальність така, що ФОПів, які бажають припинити свою діяльність, багато, і працівників податкової не вистачає для того, щоб перевірити всіх. Цим часто користуються ФОПи та уникають перевірок. Тому ні, проведення перевірки в податковій не обов'язкове. Проте можливе, і цей ризик потрібно враховувати. Звертаю увагу, що багато хто думає, якщо він закриє ФОПа, то всі борги йому пробачать. Проте це не так, оскільки фізична особа відповідає за борги фізичної особи-підприємця всім своїм майном, навіть після припинення ФОПа. Деякі люди думають, що якщо вони закриють ФОПа, то більше вони не зможуть його відкрити. Це неправда. Ти можеш відкривати і закривати ФОПа скільки завгодно. Нюанс полягає в тому, що якщо ти закрив ФОПа на єдиному податку, то вже в цьому році ти не зможеш відкрити ФОПа на єдиному податку, оскільки відкривати ФОПа на єдиному податку незалежно від групи можна лише один раз в рік. Якщо в тебе є якісь запитання по процедурі закриття фізичної особи-підприємця, ти можеш сконтактуватися зі мною за допомогою контактних даних, які є на моєму сайті. Так само ти можеш замовити процедуру ліквідації ФОПа від мене. Якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк, підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео, та став дзвіночок. До зустрічі в нових відео!